Дозвольте, я закінчу, може. Ні, можна? Ви дозволяєте, уточнили. Чи в Москві не дали санкції, щоб я закінчив? Це є закон символ-маркер, який означає, що ми готові виконувати мінські домовленості. Мінські домовленості – це домовленості про виконання зобов'язань обома сторонами. Російська сторона не виконала навіть першого пункту. Хоча я розумію, Волошин зараз каже, що Росія не стріляє. Це українські військові. Та заткнися нарешті, московський прихвостень. Це українські солдати стріляють по своїх містах і по своїх селах. Це ти хочеш сказати? Це українські солдати розстрілюють самі себе, щоб ви могли щось розказувати. Хочеш сказати? Я не тому хочу... помовч. Гунти. Я это не говорил. Россия не выполняет свои обязательства по Минским соглашениям. Точка. Это факт. Это никто не ставит под сомнение. Но Украина взяла на себя тоже обязательства. Если Россия свои выполнит, то и нам, как миленьким, придется амнистию давать. Так, якщо зараз... Волошин, перше, замовкни. По-друге, я хочу закінчити. Якраз це я говорю. Тому що потрібний цей маркер, який є доказом того, що якщо Росія виконає свої зобов'язання, якраз це я і говорю. Якби хтось мене слухав, то може би і почув цю фразу. То тоді і Україна буде виконувати свою частину зобов'язань. Тому що зобов'язання є з двох боків. Правильно, і пролонгування цього закону є підтвердженням західним сторонам, що є сенс тиснути на Росію. Тому що вони не хочуть тиснути на Росію, якщо вони не матимуть гарантії, що після виконання Росією своїх зобов'язань і Україна буде виконувати правильно, зобов'язання. Правильно. І цей закон, його пролонгація, є цьому гарантія. І тому моя позиція, яку хтось тут не почув, а я її повторю ще раз, є, полягає в тому, що цей закон все-таки пролонгувати треба, але доки Росія не виконає тих зобов'язань, які по безпековій частині, які йдуть першими пунктами мінських домовленостей, ми мати зобов'язань певних інших не будемо. Правильно. Тому що є порядок. Правильно. І тому треба правильно слухати, Тарас а не повторювати московські вопрос тези.